Вітаю! В ефірі «Заман». Сьогодні 28 вересня і 579-й день анексії Криму. Крим сколихнула надзвичайна подія. На вихідних мешканець Сімферополя, озброєний рушницею, скоїв напад на станцію швидкої допомоги. В результаті двоє медиків загинули. І хоч всі подробиці вбивства ще не встановлені, а підозрюваний не затриманий, низка кримських ЗМІ не соромиться робити висновки про політичне підґрунтя злочину, розпалюючи міжнаціональну ворожнечу на півострові. Сьогодні в Сімферополі прощалися з медиками, які загинули при нападі на станцію швидкої медичної допомоги в минулі вихідні. Санітари-фельдшер померли 26 вересня. Того дня озброєний мисливською рушницею чоловік розстріляв медиків на підстанції швидкої по вулиці Севастопольській в Сімферополі. В результаті нападу двоє медиків загинули, ще двоє отримали поранення. Подія викликала широкий резонанс. Правоохоронні органи встановили особу підозрюваного того ж дня. Ним виявився 55-річний мешканець Сімферополя Бекір Нібієв. Ряд кримських ЗМІ став публікувати подробиці вбивства, підкреслюючи у своїх матеріалах національність і родинні зв'язки передбачуваного злочинця і не соромлячись політизувати подію. Страшная трагедия, которая произошла в Симферополе с сотрудниками скорой помощи, сегодня умышленно используется рядом журналистов, так называемых экспертов, для того, чтобы откровенно сеять межнациональную рознь в Крыму. И я открыто призываю правоохранительные органы прекратить эту порочную практику, когда, если ситуация касается крымских татар, обязательно называют национальность, обязательно какие-то инсинуации, несуществующие связи и выводы делают. Мы сегодня рассматриваем возможность обратиться в прокуратуру Крыма с тем, что ряд крымских СМИ позволили опубликовать материалы, которые просто своей извращенностью поражают. Прокуратура Криму не поспішає давати оцінку публікаціям, що сіють міжнаціональну ворожнечу, незважаючи на те, що в деяких з них звучать відверті заклики до розправи. При цьому деякі автори соціальних мереж пишуть про те, що злочин було спровоковано, і при цьому натякають на Меджліс. Насправді ж правоохоронні органи в перший же день звернулися до керівництва Меджлісу по допомогу в розшуку того, хто стріляв по медиках. Мы на самом деле оповестили наши региональные меджлисы, в первую очередь Симферопольский региональный меджлис, о том, что любая информация, она должна быть доведена до правоохранителей, потому что преступление действительно резонансное, и мы считаем, чтобы не произошло чего-то другого подобного, или не произошел некий самосуд, или любая страшная ситуация, что если человек действительно совершил некое преступление, то согласно закону, согласно просто человеческой логике и отношению, преступник должен быть наказан. У зв'язку з нападом на станцію швидкої допомоги на всій території Криму оголошено план перехоплення, і весь особовий склад правоохоронців працює в режимі тривоги. Поки ще рано судити про мотиви злочину, хоча вже не раз прозвучала версія про психічні проблеми людини, яка взяла в руки рушницю. Сьогодні 9-й день громадянської блокади Криму. На півострів не пройшла жодна фура. Пункти пропуску Каланчак, Чаплинка та Чонгар вільні від вантажівок. Сьогодні вночі активісти перекрили залізницю в районі села Червоний Чабан Херсонської області. Ця дорога веде до заводу «Кримський титан», що належить олігархові Дмитру Фірташу. На місці працює наша кореспондентка Гульсум Халілова. Дізнаємося у неї подробиці. На пропускних пунктах Чонгар, Чаплинка та Каланчак все спокійно. Дорога відкрита, завантажених фур тут немає. Сьогодні біля села Червоний Чабан активісти блокади заклали бетонними плитами та протитанковими їжаками залізничну колію. Вона веде до заводу «Титан», яка знаходиться в анексованому Криму. Планировали выгнать с завода 24 вагона порожняка, якобы. Мы сказали, мы даже не против, але мы должны присутствовать при этом, убедиться, что они пустые. Но буквально через полчаса командование пограничников дало отмашку, что все, вообще никто никуда не будет ехать.
И погранцы нам сказали, все, ребята, все, мы закрываем наглухо. Саме підприємство належить українському олігарху Дмитру Фірташу. Із села добре видно сам завод. З початку блокади на цих рейках вже не проїхав жоден вагон. Хоча завод продовжує працювати. За словами активістів, на минулому тижні вже один цех припинив свою роботу. 8 діб вони якось відпрацювали, після 8 діб зупинився один цех. Тобто можна зробити вивод, що, мабуть, тижні-два вони більш не витримають. Активісти запевняють, кілька днів тому на цих рейках повинні були проїхати вагони. Все эти 1,5 года, пока мы ведем войну, пока нас терзает Россия, агрессор, здесь успешно продолжал цвести и пахнуть фирташевский бизнес. Наконец мы добились того, чтобы этому бизнесу здесь хотя бы, в рамках этого завода «Титан», его заморозить. Цьому учасники громадянської блокади не зупиняються. Тут, на залізниці, чергуватимуть активісти. Гульсум Халілова, Ельвіна Сідбулаєва, Олег Казикін, Заман, АТР. Мустафа Джемілєв очолив Нацраду з антикорупційної політики. Відповідний указ президента Петра Порошенка розміщено на сайті глави держави. Національна рада з питань антикорупційної політики – це консультативно-дорадчий орган при президентові України. До обов'язків Нацради входить підготовка та подання главі держави пропозиції щодо антикорупційної стратегії, аналіз стану запобігання та протидії корупції в Україні. Затверджено також персональний склад Нацради. Місце знаходження сина народного депутата Мустафи Джемілєва Хайсера, якого етапують із Краснодара в Астраханську область, наразі невідоме. Про це розповів Укрінформу адвокат Микола Полозов. За його словами, перевезення Хайсера Джемілєва може бути пов'язане з політичною діяльністю батька – блокадою Криму. Родичів про етапування також офіційно не повідомили, що є порушенням закону. Згідно російським законодавством, Джемілєв-молодший має відбувати строк у колонії або за місцем проживання у Криму, або за місцем ухвалення вироку, тобто у Краснодарському краї. Сьогодні в Нью-Йорку стартує Генасамблея ООН. Уперше за 2 роки там планують особисто зустрітися Барак Обама і Владимир Путін. За даними Білого дому, саме президент Росії просив про зустріч. Самого ж Путіна у Нью-Йорку зустрічали протестами. Під будівлю Офісу російського представництва при ООН прийшли сотні людей, аби висловити обурення діями російського лідера. Чтобы выразить поддержку президенту Украины и Мустафе Джемилеву, всей этой команде, за то, что они самоотверженно борются за восстановление территориальной целостности Украины. Рано или поздно все это будет исторически будет восстановлено, и все будет соответственно. И татары крымские наконец обретут покой и спокойную нормальную жизнь у себя на родине. Каддафи шатры ставил, и Ахмадинеджад там, много чего было. Вот, поэтому Путин один из этого ряда диктаторов, которые приезжают здесь выступать, пока ему еще можно. Как правильно сказал Илья Пономарев, надеемся, что это его последний приезд сюда. Напередодні у Нью-Йорку на саміті зі сталого розвитку Петро Порошенко звинуватив Росію у смерті тисяч людей. За його словами, до таких наслідків призвела анексія Росією українського Криму і агресія на Донбасі. Під час його промови на знак протесту із зали Генасамблеї вийшов представник Росії в ООН Віталій Чуркін. Одразу після Петра Порошенка виголосив свою промову міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. На звинувачення президента України реакції не було. В результате вероломной аннексии России украинского Крыма, агрессии в украинский регион Донбасса погибли тысячи людей. Была разрушена критически важная инфраструктура. Украина потеряла около 1/5 части своего экономического потенциала. Военные действия России против Украины привели к росту экологических угроз и угроз для здоровья человека, а также привели к опасности социальной отчужденности. Химические объекты в конфликтных районах в восточном регионе Украины на прилегающих территориях представляют особую угрозу.
Учасників маршу миру, акції проти війни з Україною, які проходили у Москві та Санкт-Петербурзі, затримала поліція. В автозаки потрапили 11 осіб у Москві, в Санкт-Петербурзі – 2 людини. За даними ЗМІ, в пітерській акції взяли участь близько 2000 осіб. До колони демонстрантів з синіми і жовтими кулями приєднувалися і перехожі, у тому числі іноземці, коли дізнавалися, яка тематика ходи. Також в Петербурзі демонстранти провели поодинокі пікети з плакатами «Ні війні, РФ геть від України», за анексію і агресію винуватців до відповіді. Частина демонстрантів була одягнена у вишиванки. Люди пробуют преградить дорогу. Если бы я знала, за что, блин. Они сказали, вам пояснят там. Объяснений не получил. Я стою, разговариваю с человеком. И в это время ко мне в городе, где нет ни военного положения, ни чрезвычайного, ни особого положения, подходят сотрудники и, не представившись, граждане в форме сотрудников милиции меня задерживают. А в Єкатеринбурзі росіяни провели антивоєнну акцію. Активісти вийшли на головний проспект міста з прапорами Росії і України та з плакатами «Руки прочь від України» і «Вести війну безчеловічно». На протест зібралося близько сотні людей. Нет войне! Нет войне! Надоело бояться всего. И в конце концов, знаете, есть хорошая поговорка. Делай, что должно, и будь, что будет. Но у нее есть еще обратная сторона. Если ничего не делать, то будет хуже. Ходим против этой пропаганды, которая по телевидению идет, донести наше мнение, но и чисто даже для себя, чтобы чувствовать себя, что мы вот против, мы вышли, мы свое слово сказали, даже несмотря на то, что телевидение у нас однобокое. Пару сотен человек пройдет за то время, что мы здесь стоим. Большинство из которых, вероятнее всего, посчитают, что мы там гости, проплаченные, т.д. и т.п. Ну, может быть, хотя бы пара-тройка из них задумается над чем-то, увидит альтернативную позицию. То есть это политическая акция, направленная на политическое просвещение, на то, чтобы обратить внимание на те проблемы, о которых многие люди просто не задумываются. Курбан-Байрам далеко від батьківщини. Напередодні кримські татари відзначили в передмісті Києва свято жертвопринесення. Зібралося близько 200 людей. Гостям пропонували скуштувати традиційні страви, взяти участь у майстер-класах та боротьбі куреш. На святі побували і наші кореспонденти. Кримсько-татарська музика, традиційні страви, майстер-класи. Кримські татари Києва сьогодні зібралися на святкування Курбан-Байрам. Цього року святкування відбувається поза межами Києва, у мальовничому місті Буча. На свято прийшла Аніфе Курсіїтова зі своєю сім'єю і друзями. Вона в Києві вже 10 років. Каже, що цього року не вийшло поїхати в Крим до батьків. Коли приходимо на такі свята, відчуваємо себе в Криму. Ми дуже сумуємо за Кримом. Я часто пригадую рідну Байдарську долину. Кожного дня молимось та маємо надію, що незабаром повернемось додому. Тут залишатись не збираємось. Разом із дітьми, дасть Бог, повернемось на батьківщину. Підтримати кримських татар та відсвяткувати з ними свято прийшли й українці. Вітаю всіх кримських татар з їх національним святом. Курбан-Байрам, хайрлы олсен. Я украинка, муж татарин. Мы живем очень дружно. И я верю, что Крым будет українським. Навколо гончарного круга зібралася дітвора. Рустем Скібін навчає їх азам своєї майстерності. Джиліл своїми руками зробив тарілочку. А от туди наливати воду. Так само на святі можна було навчитися основам кримсько-татарської вишивки, скуштувати азербайджанські страви. Вот все, что происходит у нас все происходит ровно так же. Гости, много вкусностей, разные конкурсы. Кухарі з Узбекистану готують смачну шурпу і плов. Будем угостить пловом, шашлыком, шурпой. Мне радует одно, что здесь мусульманов очень много, наши братья, сестры. Я всех поздравлю з Курбан-Байрамом. А як же на Курбан-Байрам без кримсько-татарської музики та пісень? Олександр Мягкий навіть взяв участь у куреші. Розповідає, сам із Севастополя. Давно цікавиться кримсько-татарською культурою. Сьогодні дізнався багато нового. Я познайомився з гончаром Рустемом Скибиным. Мы с ним пообщались, потому что я тоже всю жизнь интересовался керамикой, но никогда не было возможности у мастера узнать кое-какие
интересующиеся меня вещи. Если у тебя в сердце Родина есть, то где бы ты ни был, ты всегда будешь чувствовать то тепло, которое ты испытывал там. Значит, где ты, там и твоя Родина, там и Крым. Свято Курбан-Байрам організували 3 молодіжні організації Києва. Собрались инициативные группы, общественные организации, просто активные жители, граждане. Помимо крымских татар здесь присутствуют представители различных национальностей. Решили проводить чаще все наши праздники, чтобы они нас больше сплочали, чтобы мы больше чаще виделись. Свято завершилося запальними національними танцями. Лілія Зенедін, Асан Імінов, Заман, АТР. Наразі це все. Залишайтесь з нами. Більше розповість Ельдар Курсеїтов о 19:30. На все добре.